сказати, що дуже класно, що ми зараз, після того, як все вже відбулося, записуємо цей ефір, адже це зовсім інший емоційний стан, це зовсім інша енергетика, яка сьогодні панувала. І якщо ми будемо переглядати ці кадри з флешмобу, особисто мене це вразило. І щирі емоції наших учнів. І те, як професійно вони виконували свої флешмоби. Ну, це були найкращі команди, які відбиралися на рівні району та представляли район. Тобто це були такі вже, ну, можна сказати, професійні поставлені номери, тому вони і вражали своєю енергетикою. Але найбільш цінне – це справжні емоції, які відчували наші учні і які змогли запалити своїми емоціями і дорослих, і всіх навкруги. Я вітаю всіх з Днем вишиванки, це дуже класне свято, я його люблю. Вже не першого року ми працюємо в міському палаці дитячої та юнацької творчості, саме у це свято, і це дуже класно, це дуже атмосферно, це гарні краєвиди на острів Хортиця, це запорізький дух козацький, і це справжній генетичний код нашої нації. Всіх зі святом, вітаю! Нове життя.